ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україна у жалобі за Любомиром Гузаром. Сьогодні траурний кортеж з тілом Верховного архієпископа емерита Української греко-католицької церкви прибув до Львова, міста, де він народився. У ці хвилини у соборі Святого Юра розпочалася панихида, після якої попрощатися з патріархом зможе кожен охочий. У неділю Гузар знову повернеться до Києва, а в понеділок об 11 ранку відбудеться похорон у Патріаршому соборі. Гузар пішов із життя на 85-му році, напередодні ввечері. Останні 6 років він уже не очолював УГКЦ, але залишався активним. Саме за його керівництва Українська греко-католицька церква здобула визнання загальноукраїнської, і патріарший престол перенесли до Києва. Блаженніший був авторитетом для мільйонів людей. Під час Євромайдану надихав українців і завжди був переконаний, що Україна вистоїть у війні з Росією. Він був світлим і натхненним діячем та філософом, якого можна цитувати і через кілька віків, розповідає Христина Гавриш. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати. У цьому вся суть блаженнішого. Щирий, відвертий, усміхнений, добрий до всіх і кожного. Про таких кажуть із янголом на плечі. Він був насправді великим, але вмів залишатися малим. Моя молитва, щиро вам скажу, щоб я був людиною. Доброю, нормальною людиною. Без жодних політичних і релігійних упереджень, але з чіткою проукраїнською позицією. Півжиття Любомир Гузар провів на чужині. Був змушений покинути рідний Львів через переслідування НКВС. Але живучи спочатку в Австрії, потім у США чи в Італії, серцем завжди був з Україною. Після здобуття незалежності Гузар повернувся на батьківщину і взявся за розбудову і церкви, і держави. Ми можемо відбудувати державу спільними силами. Ніхто не може це нам зробити. 2001 року блаженніший Любомир очолив Українську греко-католицьку церкву, яка за його керівництва стала потужною всеукраїнською громадою. Він домігся історичного рішення, повернув престол до Києва і дочекався зведення Патріаршого собору. Наша церква була завжди з народом і була, так би сказати, таким духовним заборолом, яке допомогло народові залишитися українцями. Блаженніший ніколи не йшов на жодні компроміси з політиками і скоро став справжнім моральним авторитетом для мільйонів. Це про Гузара кажуть, коли він говорить, мовчать і політики, і олігархи. Влада боїться свободи в серцях набагато більше, ніж голодного бунту. Бо голодного можна купити, а вільного – тільки вбити. У світі було б набагато менше зла, якби всі, хто має владу, розуміли, що в їхніх руках прекрасний спосіб служити іншим людям. Між Сходом і Заходом України немає поділу. Є поділ між тими, хто любить Україну, і хто її не любить. Саме блаженніший подав руку примирення між православними та греко-католиками. Він був не тільки глибоко віруючою духовною особою, а його характер був м'який. І тому він був лагідний до всіх. В останні роки блаженніший Любомир Гузар тяжко хворів. Власне, через недугу єдиним з усіх церковних очільників добровільно відмовився від престолу і почав максимально багато писати та спілкуватися з молоддю, ділитися своєю простою філософією. Хочете відновити довіру? Перестаньте торгувати правдою. Все. Розумієте, ну це формула, яка заслуговує на якісь величезні філософські трактати. А він одними простими словами, дохідливо і зразу людині в серце. Він майже нічого не бачив і просив голос не говорити біля нього. Попри це продовжував боротися за Україну. Був на Майдані і вірив у перемогу Революції Гідності. Україна потребує великих змін. Уся церква нині в жалобі. У рідному для блаженнішого Львові оголошено траур. Тут з ним прощатимуться у п'ятницю та суботу. В неділю – прощання у Києві. Поховають великого сина України в понеділок у крипті Патріаршого собору. Блаженніший Любомир був духовним батьком українського народу. У його присутності усі ми почувалися захищеними, певними. А сьогодні ми в одну мить усі осиротіли.
Сьогодні у зоні АТО було вже 9 обстрілів. На щастя, втрат у нас немає. Але за минулу добу маємо 2 поранених. У Дніпрі ж в лікарні помер боєць, який отримав поранення 2 дні тому. Сьогодні терористи вели вогонь в основному на Приморському та Луганському напрямках. ОБСЄ ж повідомляє, що цього тижня інтенсивність обстрілів зросла на 45%. Були поранені 9 цивільних. А в Донецьку місія зафіксувала заборонені гаубиці Д-30. Інспекторам бойовики традиційно працювали заважають і часом навіть погрожують зброєю. Продовжують терористи знову гатити і по житловим кварталам. Цього разу по Красногорівці. Пошкоджені будинки ще горять навіть зараз. Проте, хто саме це робить, мешканці говорять невпевнено. Чому так? Розпитав наш Тарас Корнієнко. Ідучи Красногорівкою, кілька хвилин неможливо віднайти будинку, якого б не зачепила війна. Після недільного масованого обстрілу школи та лікарні впродовж останніх днів з'явились нові руйнування в житловому кварталі міста. У нас по Нахімова вибило, 7 домів по Богдана Хмельницького розбили, вон горять дома. Наталя Романівна йшла до магазину, але заради нас змінила маршрут, аби провести маленьку екскурсію розбомбленим містом. Її квартира теж постраждала після останнього обстрілу. Вибуховою хвилею вибило шибки та двері. Тут я живу. Ось я вирізала двері. Вони пузом пішли в сусідки і пузом пішли у мене. Ось мої двері лежать, бачиш? Місцеві уникають прямої відповіді, хто вже 2 роки обстрілює Красногорівку. Дається в знаки російська пропаганда, адже від початку війни тут немає жодного українського телеканалу. З телевізора лише ДНРівська та російська брехня. Хоча по вибуховій хвилі легко можна визначити напрямок, звідки прилетів снаряд важкої артилерії. Шахта Челюскінців там знаходиться, там завод з цієї сторони. Так от був приліт снаряду. Після останнього обстріла калібром 82. А це вже позиції українських військових за містом. Бійцям дістається не менше за місцевих. Хвостовики від мін Олександр збирає для волонтерів. Вони розвозять їх в школу, в дитячі школи, там, в музеї. Да, по всій країні. Щоб не літали такі міни по всій країні, да? Показують. Совершенно вірно. Позиції ворога на околицях Донецька звідси доволі близько, тож час від часу виникають і стрілецькі бої. Ось такі сліди лишає по собі куля із крупнокаліберного кулемета, не витримує навіть метал в доволі товстій пластині. Такі укриття дозволяють сховатися від прямої видимості, однак не від осколків. Напередодні міна бойовиків здетонувала, влучивши в дерево. 2 військових зазнали поранень та нині в шпиталі. Однак думками з побратимами, які лишилися на бойових позиціях. Кожен день дзвонять, утром і вечором, як ми у нас тут, що тут у нас. Теж кажуть, побыстрее хотим вирватися і приїхати. З Донецької області Тарас Коронюк, Євген Задоя та Андрій Білоїван. Факти ICTV. Російський «Газпром» відреагував на рішення Стокгольмського арбітражу. Наголосили, поки вивчають документи, вважають, що це рішення проміжне і український «Нафтогаз» здобув лише часткову перемогу. Водночас хваляться, що жодних штрафів не бояться. Нагадаю, Стокгольмський арбітраж визнав, що формулу, яку нав'язував «Газпром» – «бери або плати», необхідно повністю скасувати. За схемою російського газового шантажиста, Київ мав щороку купувати 52 мільярди кубометрів газу. А якщо не використовував повністю, все одно був змушений сплачувати за нього. Також суд скасував заборону реекспорту російського газу. Це теж був ультиматум Москви. Переглянуті формулу ціни блакитного палива з 2014 року. На запитання, як реагуватимуть, якщо Україна почне відбирати газ у рахунок штрафу, голова «Газпрому» Олексій Міллер заявив – нехай спробують. Нагадаю, Росія виставила Україні претензії на 47 мільярдів доларів, а Київ – Москві майже на 18 мільярдів. Остаточне рішення Стокгольмський арбітраж має оголосити наприкінці червня. Перемога України у Стокгольмі у газовій справі проти російського «Газпрому» незабаром позначиться на житті всіх українців, переконаний президент України Петро Порошенко. Бо це запорука енергетичної незалежності нашої держави. Скасовано норму «бери або плати». Завдяки цій вимозі Кремля українці були пограбовані на мільярди доларів. Тож нині Москва вперше втрачає можливість використовувати газ як зброю політичного тиску. Вчора ми перемогли в Стокгольмі, де фактично зроблена енергетична незалежність нашої держави, і ми зупинили спробу ошукати українців, і впевнений в тому, що кожен відчує це найближчим часом.
Україна вітає рішення Стокгольмського арбітражу щодо перегляду умов газового контракту. Про це сьогодні під час робочої поїздки до Маріуполя заявив і прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, нарешті буде поставлена крапка в кабальній угоді з Росією, за якою Україна мала сплачувати аж 450 доларів за 1000 кубометрів газу, а також платити залежно від того, беремо ми паливо чи ні. Ціна 450 доларів за 1000 кубів. І друга позиція, яка сама жахлива, яку можна було тільки уявити. Якщо ми беремо газ або не беремо, ми все рівно за нього платимо. Дуже добре, що ми виграли, бо нам вони поставили вимогу 45 мільярдів доларів. Це катастрофа. 45 мільярдів доларів. Уявіть собі, не дай Бог, ми би програли цей суд. Також сьогодні на зустрічі з трудовим колективом металургійного комбінату «Азовсталь» глава уряду наголосив, що Кабмін і далі підтримуватиме наших сталеварів і планує переглянути умови нарахування пенсій. Вони мають залежати і від зарплати, і від трудового стажу. Також уряд хоче скасувати оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Самі ж виплати в Україні вже на початку жовтня мають зрости щонайменше на 1000 гривень. Секретар РНБО Олександр Турчинов вважає, що з Росією якомога швидше треба запровадити візовий режим. Каже, після отримання безвізу з ЄС Україна має збудувати потужний кордон на Сході, аби захистити цивілізацію від російської агресії та проявів гібридної війни. Це наша історична місія, впевнений Турчинов. Підтримує таку ідею і міністр юстиції Павло Петренко. Каже, що юридичні механізми для віз вже готові. Потрібно лише політичне рішення. Запровадження віз для росіян у компетенції Верховної Ради. До офіційного старту безвізового режиму залишилося 10 днів, тож тисячі українців кинулися отримувати перепуску до Європи – біометричний паспорт. Ажіотаж шаленими чергами розпочався майже місяць тому. Чиновники обіцяли виправити ситуацію. Чи вдалося? Дивіться після 10 секунд реклами. Міняємо ідентифікаційний код і підходимо. Код має співпадати з паспортом. До старту безвізу залишилося 10 днів, і черги охочих отримати біометричні паспорти лише зростають. У Луцьку, аби отримати документ, людям доводиться шикуватися ще на світанку. Я приїхав сюди на 9:06, мені сказала пані, що приймала документи, що може мене не записати. По тій простій причині, що вже 35 чоловік. З появою звістки про безвіз черги по паспорти на прикордонній Волині подвоїлися. Тому що літо, тому що відпустки. Ну і, звичайно, безвізовий режим, тому що поїхати за кордон, не виготовляючи візи, це досить буде простіше, комфортніше, дешевше для громадян. Вартість новенької біометрики поки не змінна – 560 гривень, і через 20 днів документ готовий. Можна отримати паспорт і за тиждень, але це кошти 810 гривень. В Одесі ажіотаж ще більший. Щоб подати заявку на біометричний паспорт, у центрі адміністративних послуг людям доводиться записуватися у черги за місяць наперед. Я питався подати через електронну чергу наглухо, там вже пусто було, ніяких можливостей. Заходив в Малиновський райвідділ, зайшов і вийшов просто там, ну, навіть не захотів там стояти. Опять же, говорю, мені не горить. А це Харків, головне управління міграційної служби. У залі для очікування з десяток людей. Майже всі вони записалися в чергу кілька тижнів тому. Це довго, кажуть, але іншого вибору немає. Кількість охочих зросла у рази. Люди традиційно кинулися в останній момент. Мені потрібен закрив паспорт для того, щоб полетіти за границю на віддих, в свадебне путешествие. Не думала. От зараз надумала і от прийшла робити. Така ж ситуація і в Києві. Трохи менші черги у столичному центрі «Паспортний сервіс». Але і ціни на новенькі біометричні паспорти тут вищі. Нині він коштує 960 гривень за 3 тижні і 1200 за 7 днів. Через ажіотаж по всій країні міграційна служба навіть працює понаднормово. Але людей тільки більше. І що ближче до заповітного безвізу, то ажіотаж наростає. З початку року вже отримали новенькі документи більше 1 мільйона українців. Це абсолютний рекорд, бо за минулі 2 роки біометрику замовили 3,5 мільйони людей. Зараз ми маємо, в принципі, таку досить складну, напружену ситуацію. Якщо минулого року в такий самий період ми оформлювали близько 11 тисяч паспортів закордонних щодня, то сьогодні в нас абсолютний рекорд вже поставлений, це близько 20 тисяч паспортів. І зараз ми оформлюємо 15-16 тисяч паспортів закордонних щодня. У міграційній службі прогнозують, ажіотаж на біометрику вгамується лише наприкінці серпня, коли закінчиться сезон відпустки.
відпусток. Нині ж вони закликають українців не створювати штучні черги. Мовляв, по документи йдуть навіть ті люди, які за кордон геть не поспішають. Олег Корнієнко, Оксана Коваленко, Тетяна Доцяк, Катерина Курбанова, Олена Мілова. Факти. ICTV. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. І для України нині це болюче питання. Адже війна на Сході торкнулася півмільйона малечі. За офіційними даними, 68 дітей загинули і майже 200 поранені. 22 тисячі маленьких українців живуть на лінії зіткнення, де кожна мить може стати останньою. Через постійні обстріли терористів вони вже мають серйозні травми психіки. А скільки таких, хто втратив родичів? Немає сумніву, що проросійські терористи понесуть міжнародну відповідальність. А поки наше з вами завдання – звести дитячі страждання до мінімуму. Адже тільки дорослі можуть зупинити війну. Якщо ми загинемо в бою, то тільки заради нашої єдності, нашої незалежності, нашої честі. Я хочу, щоб вони знали це. І коли нас уже всіх не стане, наші, вже дорослі діти, про наш час говорили. Вони зробили все, щоб зберегти нашу країну. Дякуємо вам за нашу свободу. Не тільки війна руйнує психіку дитини. У мирному житті неабиякої шкоди завдають численні гаджети. Малеча вже не стрибає, як ми колись у резиночку чи класики, а тому росте більш квола та апатична. А відсутність спілкування формує з вашого чада відлюдькуватого дорослого. Адже нині діти навіть з рідними батьками говорять у середньому 12 хвилин на день. Усім іншим часом заволодів комп'ютер. Як повернути малечу у реальність, фахівців розпитала наша Оксана Коваленко. Резиночка – найпопулярніша гра мого дитинства. В неї стрибали часом навіть хлопці. Ми стрибали зранку і до вечора, і у дворах, і на перервах. Головне було роздобути ту саму резинку. Ще одна популярна забава мого дитинства – класики. Щоб в них пограти, не потрібно було просити у батьків грошей. Треба було лише гарна компанія, бажання та шматок крейди. Ми отримували неабияке задоволення від таких ігор на свіжому повітрі. А от сучасні діти, схоже, нічого про них не знають. У них інша реальність – віртуальна. Давай трюк, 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 давай трюк, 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 давай трюк, трюк. О, ні! Емоції просто зашкалюють. Без гаджетів життя сучасним дітям здається порожнім та нудним. Можна строїти дім, та можна всіх убивати. Улюблена гра – кухонна лихорадка. Там я можу продавати їжу, напої, там заробляти гроші. Коли вбиваєш одного черв'ячка, там остаються кружечки і треба їх з'їсти, щоб вирости. За улюбленими іграми вони можуть просидіти зранку до ночі. Цілий день можу грати і не втомлююсь. Денису майже 6, що таке гаджети і віртуальні гонки, знає з перших років життя. Гонка отак, отак, тормозиш, гажуєш, вирабатуєш жовдочки, денюжки. Та віртуальна реальність настільки захопила дитину, що рідні занепокоїлись. Тепер дозволяють грати лише дозовано. Ми почали дивитися дуже рано, тому що проблема була покормити, і от ми цим його завлікали. І привлекли так, що тепер він без планшета жити не може. Тетяна, мати шестирічного Давида, діє ще радикальніше. Живуть без телевізора, у сина немає ані телефону, ані планшета. Я вважаю, що це зайве. Зайве, тому що я виросла без цих ігор. У нас були ігри, ну, які на вулиці, там, класики, резинки, скакалки, пригалки всякі, доганялки. Та повна заборона гаджетів – це не вихід, кажуть фахівці. Не обмежувати, а пропонувати альтернативу. Наприклад, різні ігри на свіжому повітрі для всієї родини. Варіантів такого відпочинку безліч. Для цього потрібно лише бажання дорослих. 15 хвилин в день достатньо батьків поговорити з дитином. Але і навіть цих 15 хвилин в день у батьків немає. Батькам удобно сунути ігрушку дитину, щоб він їх не трогав, в це час займатися своїми справами. Вчені з'ясували, що в день ми в середньому приділяємо дитині всього 12 хвилин. Як наслідок, дітлахи зранку до ночі у віртуальному житті. А коли виростуть, матимуть проблеми, не зможуть ні спілкуватися на роботі, ні збудувати стосунки. Про хронічні нестачі батьківської любові каже викладач з 30-річним досвідом Олена Довгопол. Вона не
забороняє своїм учням користуватися гаджетами, а вдало поєднує їх з навчальним процесом. Ага, нам треба загадки. В кого є телефон, швиденько знайшли, не засиджуватися, а щоб вони теж нам приносили користь. Все треба в любові робити, в любові, довір'я, тоді в нас тоді щось буде дійсно, якесь майбутнє. Оксана Коваленко, Ірина Тимчишин, Ілля Контратенко та Остап Трощук. Факти. ICTV. Програма «Доступні ліки» стартувала майже 2 місяці тому, але до неї досі чимало претензій. Не всі препарати є, не всі аптеки готові працювати за такою схемою, а ті, хто працює, не отримали обіцяної компенсації. Ще одна проблема – потрібно суттєво розширити перелік медикаментів, яких потребують люди. І це стосується і столиці, і регіонів. Партія «Наш край» контролює реалізацію програми «Доступні ліки» і вже отримали чимало дзвінків зі скаргами. Наприклад, пацієнти Миколаєва нарікають, у списку немає ліків, якими вони користуються багато років, а безкоштовні аналоги не просто не допомагають, а подекуди й небезпечні. У програмі «Доступні ліки» 157 недорогих препаратів, 62% з них коштують до 50 гривень. Але ж ефективні ліки дорожчі, і саме їх приймають люди. Проблема у тому, що перед впровадженням програми уряд не вивчив реальних потреб українців, заявляють у «Нашому краї». Необхідно на сьогоднішній день забезпечити людей тими лікарствами, які їм потрібні. Для цього треба створити повноцінний реестр тех, кто в этих лекарствах нуждается, для того, чтобы определить после этого, какие препараты им необходимы. Нельзя обходиться только дешевыми лекарствами. У Київраді мітингувальники побилися з правоохоронцями. Ті не пускали їх до зали 20 активістів, добровольчих батальйонів, яких намагався провести один з депутатів. Врешті таки прорвалися. Пристрасті розгорілися через дебати, на яких депутати вирішували, чи прирівнювати добровольців до учасників АТО. Згоди з цього питання спочатку не було. Тож добровольці вийшли до трибуни і почали грюкати по ній кулаками. Довелося оголосити 10-хвилинну перерву. Втрутився київський мер. Віталій Кличко закликав усіх до спокою і замість сили почати діалог. Врешті добровольці таки вийшли з зали, а депутати погодилися визнати їх повноцінними учасниками АТО і, відповідно, наділили всіма пільгами. Та бійка мала свої наслідки. Постраждало 2 правоохоронців. Тому проти агресивно налаштованих активістів можуть відкрити кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». У Києві на Подолі стрілянина. 2 поранених. За джерелами «Української правди» інцидент виник під час зустрічі відомої чеченки, яка воювала на Донбасі, Аміни Окуєвої, та ще 2 чоловіків. Столична поліція встановлює обставини, факти також, тож подробиці дивіться у наступному випуску о 21:05. А на Вінниччині обирають запобіжний захід молодикам, які напередодні стріляли по місцевих мешканцях. Конфлікт стався через зерносховище. 7 людей поранені. Надзвичайні новини готують репортажі. Вікторія Сенек вже у студії. Віко, добрий вечір. Тож, що інкримінують нахабним молодикам? Добрий вечір, Інно. 42 озброєним агресорам приписують, лише уявіть, хуліганство. Сьогодні ми покажемо, як виглядають нападники, що вони п'ють одразу після затримання, за що і кому селяни аплодують. І до нас надійшло повідомлення про стрілянину на столичному Подолі. І серед учасників конфлікту – жінка-снайпер і росіянин. 2 чоловіків отримали вогнепальні поранення. Поліція якраз з'ясовує, хто і чому відкрив вогонь. Дочекаєтеся, обіцяю, ми полоскочимо ваші нерви. Дякуємо, Вікторія. Факти на цьому з вами прощаються до 21:05. Побачимось.